Ми виконаємо мінські умови, а коли наша армія стане сильною, лише за умови, якщо її не розкраде Пашинський. Точно. Раз. Я вчора був на заводі в Миколаєві, на заводі 61-го комунара, флагмані вітчизняного суднобудування. Люди, кількасот людей вийшли на акції протесту з заявою зупинити рейдера Пашинського, який вже віджимає державне воєнне підприємство. Це перше. Друге. В нашій розмові не вистачає одної умови – чесності. Давайте відверто скажемо, що Будапештський меморандум – це просто папірець. І нас просто розвели. І це, за це президента, який підписав цей документ, треба завтра сидіти у в'язницю, який віддав без умов безпеки. Ви думаєте, що президента предупреждали, підпишіть, а ми вас розведемо? Нашої держави підписав якийсь папірець, і ми віддали ядерну зброю. Друге. Давайте скажемо, що мінські умови нам нав'язані як слабкій державі, яка слабка всередині, слабка тим, що немає сьогодні коаліції, і її не може бути без нових виборів до парламенту. І взагалі будь-якої безпекової формули і нової доктрини в Україні в принципі не може бути без перезавантаження еліт, перезавантаження українського парламенту, а відтак українського уряду. Ми не маємо ні економічної стратегії, ні політичної стратегії, ні антитерористичної доктрини, ні воєнної доктрини, нічого не маємо. Маємо тільки цирк, коли Народний фронт бігає з балалайками по Верховній Раді і когось звинувачує в тому, що той, хто критикує Яценюка, агент виявляється Кремля. Тому я не бачу взагалі абсолютно ніякого просвіту в тому, щоб зупинити сьогодні за наявних еліт, за наявного парламенту, за наявного уряду, за наявної ситуації війну на Сході і деокупувати Крим. Немає.